Доброго дня! З нами сьогодні керівник медіапорталу Горбенко Артем Сергійович. З якого часу і чому українці майже повністю перейшли на російську мову? Я не впевнений, що українці колись переходили загалом на російську мову. Історично так склалося, коли ми були тимчасово окуповані Російською Федерацією. Було нав'язано такий момент, що українці, як і інші радянські республіки, мали розмовляти єдиною спільною мовою. Тому і було прийнято зазвичай в великих містах розмовляти саме російською мовою. Але здебільшого українці продовжували своє коріння і не забували його, і спілкувалися завжди українською. Як ви оцінюєте нинішній стан світової геополітики? Це величезна гра. Політика – це загалом величезна гра і дуже складна. Оцінити її в масштабах однієї країни або кількох років неможливо. Це завжди величезна стратегія, яка будується на десятки років вперед. Тому і треба її розуміти таким планом, що якщо щось відбувається, треба дивитися на наслідки, на бенефіти, які отримає та чи інша сторона, та вигоду, яку отримають певні кола. Тому сказати, як її оцінити, це завжди складна гра, що відображається на життях інших людей. Якою є ваша оцінка геополітичного керівництва Володимира Зеленського в умовах війни? Складне питання. Не знаючи всіх аспектів і того, що відбувається за кулісами, ми не можемо чітко сказати, які рішення є правильними, які неправильними, яка поведінка є правильною чи неправильною. Інколи порушення протокольних норм можна зрозуміти, тому що ми знаходимося в обставинах, які не витримують жодних протоколів. Коли вбивають населення нашої країни, коли вбивають наших співгромадян, тримати себе постійно в якихось певних рамках неможливо. Тому завжди присутні емоції, тому що ти бачиш це кожного дня. Яка геополітика? Складна в будь-якому випадку. І це відображається на тому, що людині треба зважено та з холодним розумом підходити до того, що благо більшості і загальне благо країни треба витримати і досягнути його, незважаючи на те, які зараз обставини проходять в нашій державі. Чи може зміна політичного керівництва в Росії радикально змінити її зовнішню політику? Це скоріше може дати можливість на когось скинути провину за ті помилки, що були в певних аспектах зовнішньої політики. Можна буде звинуватити того, кого приберуть, в тому, що саме він був винний в тому, що відбувається. Зовнішньополітичний курс залежить не від однієї людини, завжди зовнішньополітичний курс залежить від погодження еліт з керівництвом або з певними позиціями керівництва. І, відповідно, одна людина ніколи не може приймати одноосібне рішення. Це рішення приймається або з мовчазної згоди, або з підтримки певного кола людей. Чи є ймовірний подальший розпад Росії і коли це може статися? Теоретично можливо все. Але в практичному плані розпад Росії – це розділення величезного монстра, який буде потім гнити частками. Я не впевнений, що світова спільнота зацікавлена в тому, щоб розділити Росію. Скоріше контролювати її та утримувати в певних межах – так. Розпад – тоді буде важче домовлятися з тими керівниками, які з'являться на місцях. Дуже дякую вам за інтерв'ю.